Доброго ранку, світанку, друзі. У нас із позаранку також бувають тумани. Та сьогодні вночі був дощ. Тому туману немає, а просто вийшло сонечко. Повинні були бути сьогодні дощі, та молитва за врожай працює. Тому, друзі, молимось за перемогу нашої неньки України, за здоров'я нашого народу та наших дітей. І все в нас збудеться. Україна переможе, а народ наш український буде вільний. Встала сьогодні з позаранню, тому що я чекаю на посилку від моїх родичів, які поїхали за кордон, в Австрію, як ви знаєте, хто з нами вже давно на нашому каналі Кінна база Полуботки. Вони щось нам надіслали. Ось і сьогодні побачимо, що ж такого вони прислали моїм хлопцям. Показали щось із речей. Тому будемо відпаковувати і дивитися. Дякуємо Укрпошті за доставку коробочок. Підемо їх зараз розпаковувати. Ось, бачите, тут все на англійській мові. Сестра заповнювала ось такі дві коробочки. Ось, друзі, розпечатали ми коробочки. Як бачите, тут здебільшого дитячі речі для моїх хлопців. Зараз ми трошки їх переберемо з ними. Якщо щось не буде підходити, то є кому повіддавати. Бачите, як я і просила для хлопців. Джинси, бо це вічна забота всіх батьків. Штани, які постійно в них рвуться, бо вони на деревах влітку. От. Зараз передивимось, переміряємо і поскладаємо на місце. Ось такі справи. Трохи не забула вам сказати таку важливу інформацію. До 1 липня всі гуманітарні посилки йшли безкоштовно. З 1 числа, наскільки я знаю, буде все вже знову в ціні. Ну, якщо щось зміниться, то я обов'язково вам повідомлю, тому що моя мама і моя сестра продовжують перебувати в Австрії, в Вені, і вони в курсі всіх подій. Моя сестра і моя мама, як ви пам'ятаєте, першим електропотягом поїхали з Чернігова. Я додам у коментарях ссылочку на це відео. І оце ось буквально тиждень тому їм дали квартиру. Як у нас, ви знаєте, є комунальні квартири, так і там у них є такі комунальні квартири, соціальні. Вона була без меблів, без нічого, тому вони ще досі, наскільки я знаю, не переїхали. Тобто вони, перебуваючи там 3 місяці, не отримували ніякої допомоги від держави Австрія, в якій вони перебувають. Ну, тому що такі були справи. З соціальними квартирами дуже велика там така загвоздочка. Не всім їх хочуть давати, тому що багато людей проїжджало транзитом і не зупинялося. Багато хто побрав ті квартири і перестав там жити.
А як ви знаєте, держава, в якій людина перебуває, вона сплачує і за квартиру, і дає гроші якісь на те, щоб ви могли там купувати їжу. То і їм не хотіли давати. Вони вже самі були знаходили це собі помешкання, але їм все одно відмовляли. Тобто нашим людям там, ну їх там не сприймають. Мені кажуть, здається так, що як біженців їх там не сприймають. Хоча моя сестра ще буде там перебувати як мінімум місяців 5, тому що вона робить документи своєму меншому сину і собі, як дружині американця, документи на в'їзд до США. А в Україні зараз такі документи зробити не можна, на жаль. Тож зараз переберемо ці всі речі, розберемось. У нас у хаті ще не закінчений ремонт з минулого року. Бачите, як якраз бручки, трошки ми їх знизу підробимо. І хлопці будуть їх тягати. В крайній мірі вдома буде що поносити, тому що зараз скрутно з речами, я не в змозі їх купити, якщо чесно. Тому що заробіток, ви знаєте, ви в курсі, хто з нами давно. Тому такі справи. Переберемо і підемо працювати з нашими кониками та рештою тваринок. За мною на стінці тут висить така афірмація. Це плани будівель, як ви бачите, аквапарку, який повинен бути тут у нас побудований на території, та план конюшні. Йдемо до цієї мрії разом, тому що канал Кінна база Полуботки створений для того, щоб побудувати хоча б конюшню. На неї потрібно десь близько 30 тисяч доларів. Ну, це було до війни така сума. Зараз не знаю, скільки вона обійдеться, але мрія є, і ми йдемо до неї. Йдемо до перемоги кожного дня. Подивіться, друзі, яке лакомство ми знайшли в одній з коробок. Це шоколад. І зараз ми його відпакуємо, подивимося, який він там є. Ось такий білий шоколад. Діти поїдять з задоволенням, я думаю. Ану, діти, куштуйте. Ось так, бачите, вже з'їли. То ця пачечка надовго не затримається. Подивіться, які тематичні мені надіслали дівчата сапоги. Щоб я змогла їздити на конях і бути модною. До речі, вони дуже зручні. Я вже поміряла. Дякую своїй мамулі, Юлії та моїй сестрі Наталії за те, що вони нас підтримують навіть на відстані. З'їздили до міста, забрали нових маток прекрасних, карніку. Пізніше покажу трошки ближче, бо просили я, і її покажу трошки ближче, щоб було видно, як виглядає карніка. Оцінюємо, що ще треба зробити на іншій стороні даху нашого будинку. Ну, окрім дірок в самому будинку, ви ж знаєте, є ще дірочки у покрівлі. І ви бачите, цілі листи потрібно замінювати. Ну, сьогодні будемо займатися, дай Бог, погода нам буде сприяти, і ми
будемо намагатися поремонтувати, тому що з наступного тижня також дощі. Ну, всі знають, якщо дощ іде на повнолуння, то здебільшого дощі затягуються на тижні-два до зміни місяця. Тому просто молимося, я вам зранку казала. Просимо в Господа погоди, врожайної. І живемо далі. Вдвох переміщаємо, як і минулого разу, возика, тому що висоти не вистачає звичайної нашої драбини. Знімаємо шифер, вони під іншою частиною оси. Це прикольно. Ремонт ускладнюється, тому що з'явились оси. Нічого, зараз справимося. Знімаємо листок з осами. Кусочок, да. Вони там не в гуморі, я дивлюсь, вже вилиті. Добре, що хоч не шерстні, а оси. Знімаю, вона чого злетілась трохи. Давай різко так. Оп. Все, їхня хата падає. Упала. Тікає туди. Бо їхня хата впала, вони зараз будуть розборки устраювати. Ти подивись, їх там кишма кишить. Ось, як і обіцяла, показати вам трошки ближче дівчаток, та вони намагаються бігати догори ногами, і я вам так близько, як би хотілося би, показати не можу. Вже перепробувала усіх. Зараз подивлюся. Може, інша почала бігати. Ну, ось вона з відмітинкою бігає в верхній частині. Вона з білою відмітинкою, просто не видно. Гарнюнько. Красуні. Ось ця перевернулась, дивіться. Ось для вас в кадрі. Бачите, яка красуня. Ось така вона. Гарна дівчинка. Вони всі гарні. Це вже я другий раз замовляю у тієї самої жіночки. Дякую їй велике. З Ніжина приходять такі гарні дівчата. І дай Боже, і ці приживуться, і будуть жити в злагоді. Ось, бачите, така сама процедура, як і минулого разу. Я вам вже показувала, хто з нами на каналі давно. Начебто її прийняли. Єдине, будемо перевіряти вже в понеділок. Зараз видно, що більшість з бджолок намагаються маточку погодувати, то це дуже добрий знак. Хай вони її підгодовують, нянчать, і по можливості вони її повинні будуть випустити, бо я відкрила там, де канді. От і подивимось, як вони її приймуть у сім'ю. Ось ми можемо з вами порівняти. Попередня сім'я відреагувала на нову маточку спокійно, вони її цьомали, а ці, бачите, які агресивні. Попки вверх попідіймали,
всі насторожі, жужжать, підвищена в них тут охорона прям. І деякі навіть намагаються пожалити невідомих бджол, яких ми сюди підселили у маточнику. Тому, бачите, всі сім'ї різні, і ця сім'я, тут була маточка на обльоті, вона не облетілася, вона не повернулася з обльоту. Ми сюди підсаджуємо обльотну матку і будемо за ними спостерігати, тому що вони, чоловік показує прямо попки доверху, бачите, і погрожують. Такі дуже вони насумбурчені і не дуже вони згодні. Дивись. Заспокоїлись. Спочатку були агресивні, а зараз заспокоїлись. Може трошки заспокоюються, може почули маточку, бо вона почне зараз їм там шептати на вушко своїми феромонами, і вони почнуть заспокоюватись. Ну, будемо сподіватись, що тут все пройде добре, і вони почнуть її годувати. І вона приживеться тут у сім'ї. Бачите, друзі, тільки була на пасіці і вже їду на коні. Сьогодні на Росі. Сьогодні з нами перемога на прогулянці. Скажи, підпасусь, під'їм, пробежусь. Циркуни. Ось уже ми заїхали в ліс. Перемога зливається з атмосферою лісу. Лівіше. Угу. Перемога. Ти така класна. Такий гул стоїть, наче бджоли десь працюють. Дербі кайфує від калюж. А ми їдемо далі. Які прекрасні ромашки, жовтенькі. Стільки метеликів багатенно. Дівчатка попрацювали і йдуть погуляти, попастись. Красуні наші. І перемога. Молодець. Файна дівчинка. Наша перемога захотіла молочка. А як ми знаємо, молоко розвиває наш мозок. Бо це білок. Тому в Індії корови святі тварини. Тому що вони дають молоко, а молоко розвиває мозок. Да, перемога. На полі, друзі, стоїть гул. Гул від бджол. Тому що поки немає дощу, вони вилетіли працювати.
розпочинає квітнути золотарник. Він буде квітнути аж до самої осені. Ось, друзі, після прогулянки робимо відводок. Зараз вже одну рамочку дівчаткам туди поставили з розплодом. І зараз будемо струхати бджолок. Може її Так, подивись, щоб маток не було. Матки, щоб не було. Так може її в цепку поставити. Тоді ту забери. Та яка різниця, буде дві рамки. Тоді більше прийдеться пчол струсити. Ну нічого. Зато тоді в тебе сім'я буде синюча. А, ти хочеш осілити? Ну, хорошо. Став 2 рамки. Чоловік вирішив, що ми повинні 2 рамки їм дати з розплодом. Тоді ми повинні ще хоча б 2-3 рамки струсити туди бджіл. Тому що, чому так багато, спитаєте ви? Тому що вся льотна бджола піде додому, щоб ви знали, вона вся піде додому. Тому струшуємо трохи більше, щоб залишилася молода бджола, яка буде згодна до переїзду. Ну що, струшуємо? Я матку дивлюсь. Тут мене хочуть покусати. Нападають і нападають. Бачком. Легеньким рухом. Отак, бачите? Легенечко. Оп, все, бачите? Зараз вони підуть угору шукати, чому тут був розколбас. Отак робиться відводок. Зараз іще передивимося рамки, щоб не було в наявності матки, і будемо ще струшувати. Ось, друзі, ставимо 1 рамочку з медом. Про всяк випадок, якщо буде така погана погода, як були в нас, що дощі по декілька днів, щоб було чим годувати їм молоду маточку. Трошки прикрий, зараз будемо ставити туди маточку молоду. Додивлюємося вулик. І перейдемо до заселення молодої маточки. Ось, дорогі мої, дороблюємо трошки кришу. Тільки ще багато тут роботи. Хоча б сьогодні цей листочок один туди ставити. Це дуже нелегка справа. Тягнути бегемота із болота. Да, тягнути бегемота із болота дуже непросто. Та ми, я думаю, вистоїмо і зробимо все. Ось так у нас ліг листок шиферу. Ну там ще ж бачите, скільки дірях поряд. Ось щось будемо видумувати і робити далі. Прийшли годувати хрюшок наших. Знов бояться підійти. А ні, вже не бояться. Ну, давайте. Як тьомкають. Які самостійні, прям радують. От аж підпискують від кайфа. Перелякала блондинчика. Він зараз прийде.
Він самий перший прийшов їсти. Він не боїться, то так. Вже підпили, давай бігать. Ось, друзі, мама і сина. Да, Світаночок? Бачиш як? Ти такий хороший хлопчик. Молодець. Що у мами тьолка в реп'яхах, що в тебе тьолка в реп'яхах. В мене питали підписники, як почуває себе нут та як він виглядає. Ось він. Дощики у нас йдуть, і він трошки приліг. Отакі в нього плоди. Отакі в нього біленькі квіточки. Отакий він у нас файненький, той, що пережив курей. Тому що у нас зайшли кури, і дуже багато його вибрали. Тому похвалитися великою кількістю нуту я не можу. Та оце я вам показую, це один кущ. Це він так оце розкустився. І з нього буде, я думаю, трошки буде нуту. Скільки вже буде, на тому слава Богу. Дякуємо всім, хто додивився до кінця. Наш ролик на нашому каналі Кінна база Полуботки. Вдячні безмежно всім, хто підписався на наш канал. Дякуємо за вподобайки, за коменти. Віримо в перемогу, перемагаємо щодня. До зустрічі, друзі!